Нині Авдіївка залишається одним із найскладніших напрямків фронту. Ситуація на півночі від міста дещо ускладнилася. Окупанти стягнули до населеного пункту величезні ресурси. Що там відбувається станом на 4-9 листопада, будемо з'ясовувати разом. Ви на каналі «Сейчас». Ситуація на північ від Авдіївки ускладнилася. Моніторинговий ресурс «Deep State», виходячи з аналізу мапи бойових дій, стверджує – ворог штурмові дії проводить біля населеного пункту Степове, і там мав успіх. Противник наступав відразу на двох ділянках. Сьогодні йому все ж таки вдалося вчепитися за кілька СП-шок на західній стороні залізниці. Крім того, росіяни зайшли і закріпилися на дачах, які південніше Степового. Зараз окупант намагається знайти чергові слабкі місця в обороні. Ситуація дуже динамічна, і деякі позиції можуть ще переходити з рук в руки. Сили оборони прикладають всі можливі зусилля, але ворог переважає у числі. За даними Генштабу, на Авдіївському напрямку загарбники за підтримки авіації вели штурмові дії південно-східніше Новокалинового, Авдіївки, Первомайського Донецької області. Тут сили оборони відбили 7 атак. Разом з тим, артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів. Серед них такі, як Новокалинове, Орлівка, Ласточкине, Авдіївка, Опитне, Сєвірне. У новому зведенні Інститут вивчення війни наводить низку суперечливих повідомлень про складну ситуацію біля міста. Російські так звані воєнкори стверджують, що окупаційні війська, дислоковані поблизу Водяного, за 7 кілометрів на південний захід від Авдіївки, тиснуть на українські сили в напрямку Сєвірного, 6 кілометрів на захід від міста, та Первомайського, 11 кілометрів на південний захід від Авдіївки. Один із російських блогерів стверджував, що окупанти просунулися на позиції в 400 метрів від південного кордону Авдіївки. Однак Інститут вивчення війни та, власне, американські аналітики не помітили візуальних доказів цього твердження. Ворожі джерела також продовжують стверджувати про просування в районі залізничної колії біля Степового, але українські джерела заявили, що війська РФ зазнали значних втрат, щоб просунутися. А ще експерти розкривають шокуючу реальність для росіян. Виявляється, російське командування надає Генштабу РФ мапи, які відрізняються від реального просування окупаційних військ на фронті, намагаючись потім підігнати реальність під уже заявлені так звані успіхи. Але навіть попри такі замилювання очей щодо справжньої ситуації, окупанти не залишають спроб захопити Авдіївку, штурмуючи місто із різних напрямків. Імовірно, загарбники готуються до нової механізованої атаки. Незмінна ціль – Авдіївський Коксохім. У єдиному уцілілому укритті заводу нині залишаються 17 місцевих. Про це каже керівник МВА Віталій Барабаш. За його словами, він буде вмовляти їх евакуюватися особисто. Попередньо, каже Барабаш, поліції вони відмовили виїжджати із території заводу, із цього укриття. Тому впевнений, що знайдемо певні аргументи для того, щоб вони все-таки виїхали звідти. Бо це дійсно може стати пасткою і для них, сказав посадовець. Він додав, що завод обстрілюється армією окупантів, але там немає військових якихось сторін. Активно нині терористичні війська почали застосовувати піхоту під час своїх атак, і це зумовлено несприятливими погодними умовами, а також великими втратами окупантів у техніці, пояснює речник Національної гвардії Руслан Музичук. Він зауважив, що місто вдалося утримати упродовж тривалого часу завдяки стратегії ешелованої оборони. Це, в свою чергу, дозволяє утримувати населений пункт попри численні атаки. Авдіївку штурмують із трьох напрямків, наголосив речник. Але попереду ще одна масштабна битва. Вороги стягнули до Авдіївки величезні ресурси, застосовують дефіцитні для себе боєприпаси. Про це пише головний редактор Defense Express профільного військового видання Олег Катков. Далі я пропоную його слова. Це не тільки жива сила, бронетехніка і артилерія. Росія підтягнула системи Торнадо-С або навіть Смерч, яких немає у великій кількості на озброєнні.
Зафіксовано перший випадок використання елементів, які входять до касетних реактивних снарядів цих систем. Коли снаряд розкривається, то скидає певну кількість елементів на парашутах. Вони мають інфрачервоні датчики сенсора цілі. Їхнє використання носить більш епізодичний характер, сказав він. Але і ми маємо чим відповідати. Так, під Авдіївкою по росіянах влучили у ТОС-1А «Сонцепьок». Це важка вогнеметна система залпового вогню, якою окупанти хваляться при будь-якій нагоді. А перетворила цю махіну на фейерверк наша 59-та бригада імені Гандзюка, за що ми дуже дякуємо нашим бійцям. І ми даємо відсіч ворогу не лише на фронті, а й б'ємо по його тилах. Так, у тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині сьогодні лунали вибухи. Відомо про бабахи уранці, яких потім наздогнала і третя бавовна увечері. Всі подробиці дивіться далі, не перемикайте, я вам розкажу, що ж там насправді відбулося, як на це відреагувала пропаганда, ну і, власне, які наслідки таких от масштабних прильотів. Дивимось. Новий день, нова бавовна. Місцеві чули вибухи та повідомляють про влучання на Херсонщині. Є жертви серед окупантів та перші фото з місця події. У неправомірно анексованому росіянами Криму з самого ранку попередили про ракетну небезпеку. Більше про це просто зараз на каналі «Січас». У четвер, 9 листопада, окупанти з самого ранку повідомили про удари по непідконтрольній нам частині Херсонщини. Гауляйтер області, їхніми словами так званий губернатор Володимир Сальдо, у себе в Телеграм написав наступне. Сьогодні близько 10-ї години противник здійснив ракетний обстріл Скадовська. Одну ракету збила ППО, інша потрапила до приватного сектору. Кілька будинків зазнали пошкоджень. На даний момент госпіталізовано 7 людей. Потерпілим надається вся необхідна медична допомога. На місці працюють екстрені служби. Кінець цитати. Тимчасово окуповане місто Скадовськ і морський порт лежить по карті на березі Джерелгатської затоки Чорного моря. Росіяни написали, що було два прильоти і нібито працює ППО. Втім, протиповітряну оборону чомусь вони назвали російською не ПВО, а ВПО. Тим не менше, снаряд досяг своєї мішені і, як стверджується у пабліках, приліт прийшовся по розташуванню російських загарбників. Спочатку у мережі писали, що вона облаштована на базі «Лотос», а згодом інформація підкоригувалася. Місце влучання трохи далі в тому ж районі – це будівля колишнього колгоспу «Радянська Україна» на розі вулиць Гагаріна та Портової. Трохи більше деталей розкрив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Перші фото з місця події він показав у соцмережі. Ці кадри дають розуміння, що загарбник в регіоні значно поменшало. Бачимо на фото значні руйнування будівлі, яка, очевидно, слугувала агресорам за лігво. Вже відомо про мінімум 15 поранених та 5 хороших русських, що ніколи не повернуться додому, сповіщає пан Андрющенко, натякаючи на п'ятірку загиблих ворогів. За його даними, нині там все заблоковано і близько нікого не пускають. Після вибухів територію очепили, туди приїхали не тільки швидкі, а й військова поліція. Моніторингові канали повідомили, що прилетіло по другому поверху будівлі, де розміщувався особовий склад окупантів. А біля цього будинку стояло близько 10 одиниць військової техніки. Імовірно, там могли перебувати не тільки рядові солдати, а й високопоставлені російські військові. Про можливість їхньої ліквідації пише Радіо Свобода. Журналісти повідомляють, що удару завдали з «Хаймарс», а внаслідок ліквідували кілька російських топ-офіцерів. Згодом же і самі загарбники визнали, що все погано і дуже погано, а удар прийшовся по одній з будівель у центрі міста. Пропагандисти навіть засудили російські силові відомства в тому, що вони імітують мирне життя у місті, де, мовляв, введено воєнний стан і є постійна небезпека. А ще користувачі мережі помітили такі от коментарі від російського бойовика із позивним «Осетин». Наведу їх дослівно. Не все так добре, як кажуть офіційні особи. Військових не було, але були інші. Потрібно робити висновки. І тут же продовження.
А що, якщо скажу, що там також загинули ЗСУшники? Так що посміхатися нема кому, не приховуйте це, клоуни. Кінець цитати. Тут висновки напрошуються самі собою і озвучимо їх навіть не ми з вами. Відповідь на ці абсолютно нісенітниці дають самі ж громадяни РФ. Читаю. Судячи з усього, якісь дуже цікаві війська противника, якщо вирішили їх знищити і витратити засоби ураження. Власне, логіка прослідковується. Навіть на такі казки там, в Росії, вже не ведуться, як би пропагандисти не старалися відпрацьовувати свої рублі. Тим паче, що тепер же у слідчому комітеті РФ вже заявили про жертви. Щоправда, їхню кількість не оголосили, це була б дуже занадто велика відвертість. І сам об'єкт слідчий орган називає цивільним. Від Генерального штабу ЗСУ коментарів поки що не було, тому запрошую до оцінки цієї ситуації так само і вас. Що ви думаєте про такий удар? І якщо попередні втрати вже названі, можливо, вони будуть ще більшими? Як думаєте, напишіть, будь ласка, під відео. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас» та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень.